видалася грати тяжеловато, в принципі, грає двома командами. Ротація состава велика, виходить. Ми ще не зігралися, звісно, але я думаю, що матч на матч ми будемо додавати, в принципі, команда зіграється. Добре, що розуміли на полі один одного, і я думаю, в подальшому у нас буде нормальна команда. Гра пройшла тяжело, суперник попався тяжелий. Вот. Ну, команда, ну, по крайней мере, наша, повністю не готова, я об этом говорил раньше. Вот. Будемо роботи, тренуватися. Думаю, в следующую игру должны выиграть. Как-то так. Команда попалась, Ньюкасл молодцы, хоть и два состава у них, но нас они потягали сегодня.